Наша колега-журналістка Інна Жмут потребує допомоги. У неї рідкісна форма раку. Гроші потрібні на хіміотерапію. Ми, медійники, рідко про що просимо, але ця біда нас об'єднала. Об'єднала всі телеканали різних медіагруп. І ми починаємо своєрідний марафон на підтримку Інни. Сума необхідна на лікування чимала – 40 тисяч євро. Кожна гривня може допомогти в нелегкій боротьбі з хворобою. І от сьогодні утром інтернет взбудоражила новость. Звістка про хворобу Інни не просто схвилювала, а шокувала її друзів та близьких. Вона довго мовчала про страшний діагноз, поки не усвідомила – одній лікування не подужати. Рідкісна форма раку. Боротися із нею погодилися німецькі лікарі. Один случай на мільйон. Навіть нам, своїм самим близьким друзям, не хотіла абсолютно нічого говорити дуже довге час. А потім, коли стало зрозуміло, ми почали убеждати, що Інка, тебе дуже багато люблять, тебе дуже багато знають, дуже багато людей тебе захотять помочь. Надо просто попросить. Самое страшное, что может услышать больной, вам нельзя помочь, неоперабельно. Але Інні допомогти можна. Необхідні 6 курсів хіміотерапії, кожен по 7,5 тисяч євро, плюс супутні витрати. Это тот случай, когда журналист ищет интересные истории для программы и неожиданно сам попадает в историю. Про политику, події, инновации, ей будь-яка тема до снаги. Политическая стратегия – это фактически партия в шахмат. Пока не подуешь в трубку, не поедешь. Фредка Кузьма вместе с друзьями тоже ищет опекуна. Своими материалами Інна завжди прагне допомогти людям. Тепер підтримка потрібна їй. Допомогти Інні закликають медійники різних телеканалів, її нинішні і колишні колеги. Дуже якісний журналіст, дуже грамотна і професійна людина. Я впевнена і переконана, що ми ці суми зберемо і допоможемо Інні. І все буде добре, вона повернеться на роботу. І я думаю, що вона дуже багато дізнається і дуже багатьом розкаже, що рак – це не вирок. Інна – це той журналіст, для якого принциповим є пошук правди і встановлення справедливості. Вона дуже гостро відчуває чужий біль і пропускає чужу біду крізь себе. Вона настільки чуйна і позитивна, що те добро, яке вона випромінює, неодмінно має повернутися до неї примноженим. Якщо ми разом, ми здатні врятувати Інну. Так вона зараз тримається. Але жоден з нас навіть не уявляє, що насправді відбувається на душі людини, яка планувала життя, планувала відпустку на це літо, а зараз вимушена одна в чужій країні долати важку хворобу. Важливо, щоб люди знали, це реальна людина, це молода, розумна, красива дівчина, яка дуже хоче жити і яка готова за це боротися. Нам потрібно дві речі, нам усім. Перше, подумати і побажати хоча б у думках Інні міцності, витривалості і успішної боротьби із недугою, з хворобою. А друге, давайте допоможемо, хто чим зможе, якоюсь копійчиною для того, щоб і насильна людина, вона впорається, але з нами їй буде це зробити набагато легше. Коли людина потрапляє в біду, важливо не залишати її саму. Важлива кожна простягнута рука, кожен небайдужий погляд. І ми хочемо сказати Інні, так, ти дуже сильна, але ти не мусиш проходити цей шлях сама. І ти не одна у своїй боротьбі, з тобою твоя велика медійна родина, і ми обов'язково переможемо. Сама Інна теж сповнена рішучості і оптимізму почала вести в інтернеті блог, де ділиться своїм досвідом боротьби з тяжкою хворобою. Точно знаю, що у вас величезне добре серце, і завдяки вашій підтримці я зможу подолати таку страшну недугу, як рак. Допомогти Інні подолати рак може кожна гривня. Реквізити у вас на екрані. Не залишайтеся байдужими. Також всю необхідну інформацію ви можете знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».